Всім доброго дня. Ця доба пройшла більш-менш спокійно. Вчора днем не було повітряних тривог, цієї ночі була одна повітряна тривога. Обстрілів не було ні в Одеському регіоні, ні в нашій Южинській територіальній громаді. Дуже хотілося, щоб так було і в подальші. Всі працюють в штатному режимі. Хочу сказати, що вчора в нас проходила виїзна колегія Одеського району Одеської області. Було багато гостей, були представники 23 громад Одеського району і на чолі з керівництвом району Круком Юрієм Юрійовичем. Розглядалось питання самі різноманітні щодо діяльності нашого регіону, нашого району і безпосередньо і Южинської територіальної громади. Хочу також вас проінформувати, що сьогодні в Одесі є посли країн G7 з питань вивозу зерна з України. Ви, напевно, вже знаєте про те, що три порти мають можливість вивозити або мають дозвіл, скажімо так, вивозити зерно і харчові продукти з України. Це порт Одеса, порт Чорноморськ і порт, наш порт Південний. Наскільки я знаю, що сьогодні повинно вже піти перше судно із зерном. Довго до цього йшли, будемо надіятися, що вже, скажімо так, цей маршрут буде відпрацьований і кораблі підуть з продуктами харчування і зерном. І навіть, можливо, із добривами. І хочу вас проінформувати, що в Римі проходить чемпіонат світу з вільної боротьби серед кадетів Ю-17. І вихованка спортивного клубу «Хімік» Марія Зенкіна під керівництвом тренера Володимира Веремійчука здобула срібну медаль. З чим я їх і вітаю. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.